Так, доробив я ребра на цьому шоломі. В минулому відео я казав, що рихтувати десь 1,5 години. Да. Рихтувати приблизно 1,5 години якийсь звичайний шолом. І не цільнокований. Тут у мене, мабуть, дня 1,5 йшло, тому що ось ці деталі, надто складно їх порихтувати, щоб їх не повело. А їх повело. Причому повело так, що потім я ще це все підгинав. Від підгинання це все знов треба було рихтувати, знову підганяти. Коротше, тут підгонок було десь штуки 4, мабуть, таких етапи, які одне й те саме повторюються, і потім якесь маленьке виправляння перетворюється в години роботи. Але форма вже готова. Як бачите, виведені ребра спереду, ззаду, зроблена вальцьовка. І вже зараз, навіть без забрала, це досить такий цікавий, гарний шолом. Для бугуртів я взагалі вважаю, що ця конструкція, навіть з забральником, це дуже погана конструкція. Чому? Тому що у нас нижня частина шолому висить на петлях. Петлі розламати, розхитати дуже легко. Фронтальні удари сюди, і це все буде викручуватись, виламуватись в цьому місці. Але для середньовічної війни це досить цікавий шолом. Чому? Тому що, закриваючи на голові цей шолом, його вже ніхто не зніме, крім варіантів, коли вам, може, відірвуть голову прямо з шоломом. Так. Ось так він відкривається в сторони. Так. І ось так вдягаємо. Да, трошки не підігнано зараз. Як ви вже зрозуміли, кожен шолом має підшоломник або якесь інше пом'якшення. Є весь необхідний захист, окрім тих зон, які саме треба, щоб дивитись, тобто тут гарно видно, а тут гарно дихати. При цьому захист, все захищається, все облягає, повторює форму тіла. Досить красивий шолом. Естетичний такий. І зняти, просто неможливо з вас. А це дуже важлива штука, бо коли ви втрачаєте шолом і ви не хочете його втратити, щоб вас не поранили, то це, мабуть, найнадійніший варіант. Тому що дуже часто середньовічні шоломи не мали приклепаних ремінців, приклепаних до сталі. Вони, можливо, могли бути пришиті до підшоломника, але відірвати шкіру від підшоломника, шкіру, яка пришита на нитках, доволі нескладно. Тим більше, якщо цей підшоломник вже ношений і вже якийсь час воїн використовує цей шолом. Досить гарно захищена горлянка. Тобто, як бачите, тут все буде з'їжджати в сторони, тільки попадання вже в сам лицевий отвір, це вже буде фатально і неприємно. Якщо ви трошечки промахуєтесь, то удари вже будуть уїжджати у сторону. Розглянемо поближче. Так, щоб зробити рихтовку цієї поверхні, мені довелося зробити відпалювання. Дуже сильно наклепана ця частина, до речі, вона була зроблена з товщини 3 мм, і при роботі вона ще збільшила товщину, і тому мені прийдеться ще приблизно міліметр знімати. Нижня частина зроблена з півторачки, і тут все нормально. Є деякі нюанси. Бачите, по типу тріщина, здається, так? Але це така зморшка. Бо зсередини її точно немає.
Ось приблизно ці місця, її там точно немає. Тобто, це коли я закладав матеріал, стягував його, то в цьому місці не догледів. Якщо ця зморшка не скриється після зняття матеріалу, бо тут товщина 4 мм, то я просто заварю її. Так, це буде вважатись, я вважаю, що це зроблено тоді робота не чисто, але суть у тому, що цей шолом у мене взагалі-то замовили зварний. Тобто, це вже я на свій розсуд вирішив зробити такий, як подарунок людині, що я зробив його цільнокованим. А цільноковані речі, вони дорожчі раза в 3 зазвичай виходять, ніж звичайні зварні. А виходять вони дорожче, тому що просто набагато більше часу треба витрачати, щоб таке зробити. Вирішив понтанутися, але за свій рахунок. І, ось ці нюанси, звичайно, мені не подобаються, але якоїсь проблеми для самої конструкції не буде. Шолом буде витримувати удари необхідні. Так що в цьому проблеми немає. І, до речі, теж мені дуже образливо, але в цих місцях теж, ось ми бачимо, тут ось тріснуло при відгинанні, і тут маленька-маленька. Тут точно позаварюю, щоб бути спокійним, що нікуди воно не відламається. Заварю, зачищу, видно не буде взагалі. Тобто, узнають про це тільки люди, які дивляться це відео зараз. Витягнув цю частиночку і зробив трішки з кутом, тому що на оригіналі є теж схожий кутик. В минулому відео я казав, що я його забувся і зрізав ось так от рівно. Так теж було на інших арметах, але ось тут мені треба, щоб було максимально схоже на джерело, тому я ось вирішив, що треба притримуватися. Зроблене і навіть заднє ребро жорсткості, бачите, по всій довжині є оце ребро і продовжується, тут воно розходиться на таким трикутничком. Шолом розкритий і можна залетіти навіть всередину. Бачимо, що немає ніякого зварного шва, все цільно коване. Ось вийшла така поверхня. Зазвичай на музейних експонатах внутрішня поверхня ще більш покована, ніж оце моя. Моя якось виглядає більш гладкою, ніж музейні експонати. Це каже про те, що метод виготовлення, скоріш за все, відрізнявся від того методу, яким робив я. Петлі, що зроблені зсередини і утримують наші нащічники, зроблені по такій же самій формі, що і наше джерело, тобто музейний експонат. Саме так воно було зрізано. Ось, і саме так я зробив. І так само я зробив ці розбіжності, тобто ця вверх, ця вліво, ця вправо, ця вліво, ця вправо. Такі речі теж треба піддивлятись на музейному експонаті і намагатися все це повторити. А ось структура зовнішньої поверхні досить сильно нагадує те, що ми зустрічаємо в музеях. Не знаю, наскільки в музеях, наприклад, шліфовка дійсно рідна, бо все-таки зазвичай обладунок, який виставлений в музеї, він пройшов вже 500 років, наприклад, прожив. І дуже ймовірно, що і в 18-му, і в 19-му, і в 20-му столітті ці музейні експонати могли перешліфувати, дочистити, щось там болгарочкою, підправити. Тобто не факт, що ми маємо у музеях саме рідну шліфовку. Це не означає, звичайно, що середньовічних обладунків не існувало, і рицарі це прямо тупо рептилоїди, яких існувати не могло. Це звичайний людський шолом. Не дивіться, що він такий трошки странний, коли розкриються забральники. Але от шліфовка, зазвичай музейних експонатів, має ось ці раковини, має ось цю фактуру. Не прям таку, зараз вона після роботи тільки. Після шліфовки якісь раковини залишаться, і я вважаю, що це навіть круто. Тобто я за ці раковини, бо іноді майстри просто намагаються вишліфувати прям повністю, щоб блищало. Я вважаю це недоречним, тому що, камон, ми робимо середньовічний обладунок. Ми намагаємося
навіть якщо не повторити, то підглядати на середньовічні шоломи, то навіщо нам ускладнювати собі життя і робити обладунок чисто білий, повністю без ніякої раковинки, щоб він, а ще як полюбляють зробити якусь прямо аж шліфовку дзеркальну, це геть не схоже на середньовічну упаковку, на середньовічну роботу. Тому я вважаю, що залишити раковинки – це саме те. Не треба залишати прям все і прямо по всій поверхні. Але трошечки десь, де воно саме залишається, хай буде. Це просто показує, що це була ручна робота, що це кувалося на гаряче, що це не з листа просто зробили і все. Таке маленьке підтвердження того, що це не заводська робота, а суто ручна, і тут багато ручної праці. В процесі роботи я дуже пожалкував, що у мене немає ось цих отворів, які є на оригіналі в цих місцях, ось тут, і ось тут, і з цієї сторони, і здається навіть знизу є. Бо якраз завдяки цим отворам я би дуже легко підганяв оці всі речі, але я не хочу робити зайвих отворів, які залишаться потім людині на шоломі, і вони не матимуть ніякого функціоналу подалі для власника шолому. Хоча це цікавий момент, тобто ми знаємо, що ці отвори не використовуються потім, і це суто дірочки, які просто покращують і спрощують виробництво. Ось так виглядає шолом трошечки під кутом зверху. Ось це вигляд самого верху. Як бачите, він не прямо круглий, шоломи не бувають круглими. Ні, можливо і бувають, але зазвичай вони такі приплюснуті, тобто по формі черепа людини. Це може бути цікавим фактом для тих, хто там малює обладунки або якісь такі шоломи, можливо, для якихось ігор на середньовічну тематику. Це відео найпершими побачать патрони. Всі інші люди зможуть його побачити досить нескоро. Хочу зазначити, що я почав робити стріми на лайв-каналі, але ці стріми не будуть мати англійських субтитрів. Діло в тому, що Оксана, яка робить мені субтитри, вона і так зашивається трошечки з моїми відосами, бо крім звичайних гарних довгих відео, я додав дуже багато маленьких, коротеньких відео на лайв-каналі. І вона всі ці відео, звичайні, пропрацьовує з субтитрами. Пропрацьовувати стріми – це вкрай довго і просто немає часу на це все. Тобто, вибачайте, тим більше, з іншого боку, на стрімах у нас буде просто як така балаканина. І навіть в таких коротеньких відео я намагаюсь готуватися, підбирати теми, які я хочу проговорити з вами. Якісь ідеї я заготовлюю, там декілька днів я працюю, думаю, а що ж я вам розкажу на лайв-каналі в ось таких коротких відосах. А на стрімах це може бути довше, більше води і воно того не коштує. Але щоб ви знали, що є стріми, вони йдуть українською мовою, але субтитрів там не буде, на жаль. Такі, досить проблемні моменти, і щоб його зробити, мені навіть прийшлося робити нову приспособу. Ось так вона виглядає. Бачите, з таким от носиком. Зараз вставлю в тиски. У цієї приспособи ось така широка ніжка. Зараз закрутимо. За рахунок того, що я б'ю цю частину, цю приспособу починає вивертати. Ось так. І на одній ніжці воно би не стояло. А ось з двома цими ніжками воно вже якось тримається. Трохи некрасиво тут пообварював, але працює. І ось ця наше само ребро. Ось має такий вигляд. Як бачите, у приспособи є частина, яка зроблена для того, щоб робити саме ребро. Але ось цей кутик, він саме такої форми, як маківка шолому.
ось з таким от кутом, тобто така досить багатофункціональна приспособа. Як воно виглядало? Ось. Можна навіть ось так залізти. Бачите, навіть з цими деталями воно сідає і дозволяє бити тут і набивати це ребро. А коли ви доходите до цієї маківки, то вже цей гострий кут дозволяє вивести ось таку форму. Хоч кут гострий, але на ньому вивести ось таку якби заокруглену частину можна. І навіть прорихтувати. Бо, наприклад, цю частину дуже гарно рихтувати на такій приспособі. Вона міцна, має масу і воно все нормально рихтується. Але частини біля ребер, це приблизно 1,5 см від ребра, не порихтуєш. І порихтувати можна тільки використовуючи ось ці маленькі площадочки. От. А оскільки шолом такий досить викривлений, то підібратися звичайною якоюсь приспособою, звичайним зубилом, ну просто неможливо. Тому іноді приходиться робити такі приспособки, щоб долізти до якихось труднодоступних місць.